Скандальні вулиці імені Айдарівця Іллі Іделя таки бути. На черговій сесії Червонослобідської сільської ради місцеві депутати вкотре декомунізували вулицю Радянську. Повторно її перейменують уже в травні. Нагадаю, Ілля Ідель – доброволець батальйону «Айдар», який минулоріч загинув у зоні АТО. У нього лишилася дружина та 7-річна донька. Посмертно його вшанували ще у вересні перейменуванням на його честь вулиці. Проте через півроку тамтешні жителі оскаржили рішення у суді. Мовляв, не дотримали процедуру. Тоді вулиця знову стала Радянською. Вкотре змінили її назву відповідно до закону про декомунізацію.